Микола Яценко вже 8 років працює ветлікарем. Зізнається, вибір майбутньої професії був радше несвідомий. Каже, ветеринарія припала до вподоби лише після закінчення технікуму. Зрозумів, що це одна із найгуманніших професій, яку тільки можна було б обрати на цьому. І дуже вона приносить моральне задоволення в тому, що от ти допомагаєш тваринам, братам своїм меншим, і заодно доставляєш радість людям. Професія ветеринара не така безпечна, як це може здатися. Запитуємо про щеплення обов'язкові, які не щоб такі досить тварини боліють такими зоантропонозними захворюваннями, як лептоспіроз, сказ і ще багато захворювань, які може хворіти людина. Це все збирається в анамнезі власника, розпитується, дивимося документи ветеринарні, які є. Ну і вже тоді визначаємося, як поводитися з даною твариною. Своє професійне свято відзначатимуть оці пані. Вони – працівниці лабораторії, де щодня визначають, чи придатні м'ясні та молочні страви до ужитку. Основним завданням лабораторії є не допустити до реалізації небезпечної та неякісної продукції. Отже, всі продукти тваринного і рослинного походження, які реалізуються на ринку, обов'язково підлягають ветеринарній санітарній експертизі. До реалізації продукція неперевірена не попадає і не допускається. Штат лабораторії – всього 10 осіб. І щодня вони мають справу із тонами харчової сировини. Робочий день у нас починається з 7 години, але перш чим почати свою роботу, спочатку ми забираємо селезінку, проводимо тут бактеріоскопію, потім на наявність кров'яного згустка в серці розрізаємо серце, лише після того дозволяємо вигружати з транспортного засобу. І потім починається робота, запускаємо вже лабораторію м'ясотуші свинини і м'ясотуші яловичини згідно черги, яку створюють самі підприємці. Спектр роботи працівників ветеринарної медицини доволі широкий – від лікування тварин і до роботи в лабораторії. Фахівці працюють і в колективних господарствах, де займаються лікуванням, профілактикою хвороб тварин. Працівники працюють на пунктах, на дільничних лікарнях, де обслуговують приватний сектор, особисті підсобні господарства, населення. На переробних підприємствах здійснюють контроль за надходженням тварин, проводять ветсанекспертизу. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.